Щасливе дитинство схоже на літо. Світле, тепле та яскраве. На таке дитинство заслуговує кожна дитина на планеті. І щоб нагадати про це дорослим, щороку 1 червня у світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. А кращий подарунок для будь-якої малечі – це, звичайно, солодощі. Тому з нагоди свята усі працівники торгового дому «Добробут» отримали для своїх діточок солодкі гостинці від депутата обласної ради Анатолія Затинацького. 70-й рік поспіль у світі та 22-й рік поспіль в Україні – в перший день літа ми раді святкувати День захисту дітей. За ініціативи депутата Дніпропетровської обласної ради Затинацького Анатолія Ігоровича, торговий дім «Добробут» радий привітати діточок своїх працівників цим святом і подарувати маленькі солодощі. Сьогодні ми празднуємо Міжнародний день защити дітей. Я вважаю, що це один із найважливіших праздників, так як діти – це наше майбутнє. І на своєму прикладі, як воспитували мене батьки, любили, уважали. Я так же само продовжую воспитувати своїх дітей. Серед колективу «Добробута» є і багатодітні сім'ї. Їхнім діткам теж передали солодкі подарунки. А депутат обласної ради Анатолій Затинацький звернувся до усіх жовтоводців зі словами привітань. Я желаю, щоб у ваших дітей приходило беззаботне дитинство, щоб вони були здорові, слухали вас, любили і уважали.